Олександр разом із другом прийшов на третє заняття з комп'ютерної грамотності. Говорить, з 2005 року грає у відеоігри. Втім, під час курсів хоче навчитися користуватися месенджерами. Працювали з смартфоном, і я вперше, може не вперше, малесенький клавіатурі вчився друкувати. В цьому світі комп'ютерів дуже всього багато. І всього, я ж не зрозумію, а хоч що-небудь трошки-трошки наздогнати. Таке відчуття, що я прийшов у перший клас загальної школи. Також заняття відвідує Валентина. Долучилася до курсу у квітні. Розповідає, займається рукоділлям, а схеми бере з Ютубу. І мені хотілося, щоб я могла тут щось брати. Я не знала, як їх можна розповсюджувати, яку зробити велику картинку, маленьку картинку. Я сама вдома просто по клавішам щелкала, ну, не знала всіх нюансів. Курс із комп'ютерної грамотності для пенсіонерів триває 2 місяці, говорить завідувачка відділу регіонального тренінгового центру Вікторія Дмитричева. Заплановано 16 занять, які поділені на 4 інформаційні блоки. Тому у нас підхід такий, щоб небагата кількість людей, щоб можна було до кожного підійти і з кожним попрацювати, кожному щось поправити. От ми коли Word вивчали, пошту ми створювали, розповідаю. Люди дивляться на екран, трошки історії, і месенджерів, і про Microsoft Word. Розпочалися заняття з комп'ютерної грамотності на базі бібліотеки у 2023 році. Нині у третьої групи відбулося третє заняття з користування Viber-ом. Загалом група студентів складається з 8-9 людей, говорить Вікторія Дмитричева. Кожен може не боятися, кожен може чомусь новому навчитися, щось освоїти. За словами завідувачки відділу регіонального тренінгового центру Вікторії Дмитричевої, заняття відбуваються безкоштовно щовівторка та щочетверга на базі Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.